Не поняття при писанні мені як еліксир, як пласиво, безневинно, бо так треба. Засинай, бо ти вже спиш. Ти не хочеш бути ними, ти хочеш бути собою, ти хочеш бути з собою, без себе, без їхнього необ'єктивного поняття, перестановки доданків, пересадки в інший транспортний засіб, трансплантації видимих див, трансфігурації меншостей. Кригом, снігою, дивом і сном, маревом, грізним поняттям, спільним сум'яттям, скепсисом зблідлих підлог, підошв і хронології цього світу.